бабы, як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила. Галицькі фраєри думають, що ми там бандюги, тюремне слово. Були прогнози, а погода буде. Шуба пісець, тому буде крутіше, ніж королева, так що приємно чекай. Старі фотографії на стіл розклади. Поспілкуватися з тим, а що було, от зв'язок поколінь, вони скріпилися, ми разом. Флешмоб як вид маніпуляцій. Вони дивляться, на що ведуться люди. Брехню якусь, інформаційні уточки.